Протягом сотень років в Індії існувала збочена релігійна секта, що присвятила себе знищенню людей. Цей дикунський культ був настільки таємним, що навіть британська Ост-Індська компанія, що правила у ті часи країною, не підозрювала про його існування. Коли зелені джунглі були юними, до народження наших отців, їхніх отців і праотців, у ці землі прийшло чудовисько. Воно жерло юних, сильних, старих. Кров'ю наших предків була орошена паща чудовиська. Кров лилася, наче річкова вода. Ніхто не смів зійтися з ним у бою. Ніхто, окрім Калі. Калі! Калі! Безстрашна, як і її діти. Вона повстала проти чудовиська і зарізала його. Проте з кожної краплі крові постало нове чудовисько. Калі стала до бою з кожним із них і всіх поборола. Але з їхньої крові постали нові чудовиська. Калі знала, що знищити їх можна лише не проливаючи крові. Тож вона дала нашим предкам це священне полотно і сказала: «Вбивайте! Вбивайте! Вбивайте! Вбивайте!» Вона почала душити чудовиськ. Крові не було. Задушивши останнє чудовисько, Калі передала це своїм дітям. Протягом століть діти виконували твої настанови. Сьогодні нові сини виконають твій заповіт. Сьогодні вони долучаться до нас. Привітай своїх синів, Велика Калі, синів, яких я ростив для тебе. Зглянься на них, як зглянулася на нас. Вони прагнуть тобі служити. Та якщо вони тебе розлютять, подай знамення про твоє невдоволення. Калі благословляє своїх синів. Калі! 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 Після збору врожаю, Велика Калі, твої сини будуть готові. Твої сини будуть готові! Калі! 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 Columbia Pictures представляє виробництво Hammer Film Production спільно з Кеннетом Гайманом. Душителі з Бомбея. Ролях: Гай Ролф, Алан Карт-Бартсон, Ендрю Крутшанк, Джордж Пастел, Марн Мейтленд, Джен Холден, Піл Стасіно, Тутта Лемков. Автор сценарію: Девід Зет Гудман. Композитор: Джеймс Бернард. Оператор: Артур Грам.
Прокидайся, хочеш. Усі зібралися? Усі, окрім капітана Льюіса. Ми усі зморемося, поки прийде Льюіс. Якось я запросив його на обід, прийшов наступного дня. Починаємо, полковнику. Чудово. Джентльмени, ми запросили виступити Пателла Шарі. Пателле, це велика честь бути речником у моїх друзів. Оскільки вельмишановна Ост-Індська компанія встановила контроль над цією територією, я, Пател, став номінальним правителем. Однак, з огляду на ситуацію, я відчуваю право говорити, наче я справжній правитель, а не номінальний. Так, Шарі, продовжуйте. Ви дуже нетерплячі, полковнику. Я хочу з цим покінчити, аби ми усі могли перейти у прохолодніше місце. Ви думаєте про прохолоду? Ми втрачаємо сотні фунтів. Бернсе, ви ж дозволили Пателлу виступити? Знаю, але я хотів... То будь ласка, дайте йому висловитися. Дякую, полковнику, я вас не затримаю. Льюіс не з'явився? Ні, сер. Будь ласка, мсьє. Не зараз, Даші, я запізнююся. Чи є новини? Жодних. Це єдиний син моєї сестри. Ми робимо все, що можемо. Ви мусите його знайти. Ми спробуємо. Бернс каже, що компанія не здатна нічого знайти. Містер Бернс, на зустрічі, якщо ти мене відпустиш, я зможу дізнатися, що він каже. Єдиний син єдиної сестри. Знаю. Мої друзі бажають платити за лад і стабільність. Лад і стабільність сприяють комерції і збільшують товарообіг. А це, у свою чергу, збільшує податки і прибутки компанії. У даному випадку мої друзі здивовані і розчаровані браком стабільності на нашій території. Шарі надто м'яко висловився. Здивовані і розчаровані? Ми шоковані. Геть шоковані. Даруйте, сер. Одна з моїх поставок до Бхадори безслідно зникла. Я багато подорожував в Індію і ніколи не бачив діру, здатну поглинути коней, верблюдів з бавовною і людей. Ми не можемо охороняти весь шлях до Бхадори. Що це означає? Я маю забути про свої збитки? Нічого нового. Такі зникнення вже траплялися. І це нормально? Приїхати в Індію і зникнути? Послухайте. Ні, це ви послухайте. Нам остогидли балачки на цю тему. Нам байдуже, які у вас проблеми. Яку територію ви охороняєте, скільки у вас солдатів? Це проблеми компанії. Я не прошу компанію допомагати мені збирати врожай. Я бачу, що ситуація стає нестерпною. І я цього не терпітиму. Якщо ви нічого не вдієте, я напишу скаргу у бомбейський штаб. Сер, гадаю, містер Бернс має рацію. Бачите? Я думаю, єдина можливість. Я думаю, слід дати слово містерові Бернсу. Так, я завершу. Припиню платити податки, якщо ви негайно не вживете заходів. Невдовзі достигне врожай. Наші каравани мають просуватися без перешкод. Що ви розумієте під перешкодами? Я маю на увазі, що ми миримося з поодинокими грабіжками, але зникнення всього каравану неприпустимо. Я згоден. Ми всі згодні з містером Бернсом. Тоді нам більше немає чого обговорювати. Можливо, краще, якби Пател Шарі знову став правителем. Містер Бернс, ви мені листите. Маячня, ви б бодай щось зробили. На все добре. На все добре, полковнику. На все добре, полковнику. На все добре. Дякую, джентльмени. То що? Містерові Бернсу легко казати, що наші проблеми його не цікавлять. Але факт є фактом. Ми у безвихідній ситуації. Боюся, це може призвести до зниження надходжень до скарбниці. Куди міг зникнути караван? Геть зникнути. Разом з людьми. Що ви сказали, Льюісе? Разом з людьми, сер. Що з людьми? Зникнути. За час мого перебування тут пропало безвісти чимало людей, те саме на всій території. Люди зникають і в Англії. Тисячами на рік? Рік у рік?
Скільки? На нашій території торік зникло безвісти 1119 осіб. Я надсилав вам звіт, сер. А вже ж. Я відправив його в Лондон, на ваше прохання. Що відповів Лондон? Вони написали, що повідомлять, якщо зниклі опиняться в Англії. Льюісе, ви експерт зі зникнень. Що ви про це думаєте? Вони покинули свої родини? Індуси не покидають своїх родин за жодних обставин. Куди ж вони поділися? Разом з бавовною і сріблом. Кіньми, верблюдами, возами. Що сталося? Сер. Говоріть, Льюісе. Можна дещо запропонувати, сер. Якщо ви зробите це вголос. Сер, пропоную призначити офіцера для пошуку людей і надати йому кілька солдатів. Його слід звільнити від усіх інших обов'язків. Це найлогічніший вихід із ситуації. Слушна ідея, Льюісе. Щось іще? Сьогодні надто спекотно. Вільно. Спіймай велику кобру. Он де вона. Злови її. Ну ж, бо злови. Он де вона. Мемсаїб. Ходи до мене. Ви доправили лист господареві? Звісно, Мемсаїб. Прямісінько на корабель. Добре. Мемсаїб дозволить мені піти? Токі час вечеряти. Звісно, Рамдасе. Ходімо, Токі, ходімо. Вітаю, Гаррі. Мері. У чому річ, Гаррі? Щось погане? Усе добре. Вони прийшли на сьогоднішню зустріч. Хто? Містер Бернс та інші плантатори. Сказали, що час покласти край зникненню цілих караванів. Пам'ятаєш, ти дорікала мені за статистику зниклих безвісти? Звісно, пам'ятаю. Сьогодні мене назвали експертом з цього питання. Це слова полковника Гендерсона. Я експерт. Я запропонував призначити офіцера, який би розслідував зникнення людей. Він погодився. Люба, кому він запропонує цю справу, якщо не експерту? Це буде чудово. І знаєш, що це означає? Що я можу присвятити цьому весь свій час, а не кілька годин після роботи. Знаєш, Мері, це не випадково. Це організована змова. Я знаю, напевне, і я розкрию її. Можна на хвильку тебе перервати? Так, звісно. Ти планував піти у відставку? Так. І написав листа в Лондон щодо посади в корабельній компанії Ллойда. Хочеш, аби я змарнував цю нагоду? Я знаю, що наші статки не такі великі, як у працівників торгівлі. Знаю, що я не молодший. Знаю, що якщо ми хочемо переїхати, це треба робити зараз. Та, Мері, я роками над цим працюю. Це дуже важливо. Так, знаю. Сьогодні мене спинив Даші. Спитав, чи немає новин про його небожа. Пам'ятаєш хлопчика, що зник з караваном Бернса? Скільки невтішних родичів зверталися до мене протягом останніх років? Гадаєш, я можу забути про них задля грошей до віку боротися з привидами? Гаррі, я знаю. Я не розумію твою нелогічність і егоїзм. Хтось має у цьому розібратися. Тисячі людей зникають в усіх куточках Індії. Я можу якнайкраще виконати цю місію. Хочеш, аби я втік від відповідальності? Любий, я намагаюся сказати, аби ти відправив Боя, щоб він перехопив листа в Лондон. Рамдасе! Рамдасе! Дякую. Рамдасе! Добрий вечір, Рамдасе! Добрий вечір! Він тут, Гаррі. Негайно вирушаю до Руді і перехопи листа. Повернути його? Так, збирайся. Я передам з тобою записку. Так, капітане. Токі! Токі! Усе гаразд, облиш його. Збирайся. Так, сер. Так? Сер, я приніс послання від полковника Гендерсона. Від Гендерсона? Побажай мені щастя. Сер? Так? Послання. Полковник хоче мене бачити? Це все? Так, сер. Добре, дякую. Сер? Що сталося? Завтра на світанку я маю бути у Фітфулі, аби супроводити капітана Соната Сміта до казарми. Ти? Схопіть їх! Схопіть їх!
Обшукайте їх. Зв'яжіть їх. Залишайтеся тут з ними. Ми заберемо капітана і приєднаємося на зворотному шляху. Здається, у записці полковника йшлося про світання. Вибачте, капітан Сміт. Капітан Конат Сміт, якщо ваша ласка. Якщо ви охололи, капітане, я готовий. Капітане! Радий вас бачити, Крістофере. Як батько? Дуже добре, сер. Передає найщиріші вітання. Добре, добре. Бачу ви у бойовій готовності. У повній готовності. Можна буде у вас дещо позичити? Ви зробите мені ласку, сер? Ви добре доїхали? Із запізненням. Ми встряли у сутичку. Із козами. Що? Я схопив двох полонених, та вони втекли. На ринку. Ясно. Надайте мені звіт. Крістофере, ось ваше перше завдання. Коли я почув про ваш приїзд, зрозумів, що ви чудова кандидатура для розслідування зникнень. Не встигли ви приїхати, як зникло двоє людей. У цьому не було нічого загадкового. Двійко бандитів. Їм дозволили втекти. Звісно. Ви маєте влаштуватися. Нам треба чимало обговорити. Сьогодні ви обідаєте зі мною. Дякую, сер. Льюіса, ми з його батьком разом вчилися. Крістофер пішов нашими слідами. Так, сер. Розкажіть мені про Лондон. Сер? Так. Щодо двох утікачів. Напишіть звіт і передайте капітану Конат Сміту. Добре, що ви приїхали. Ходімо, покажу штаб. Якщо вони вирішать красти для себе, це буде небезпечно для нас. Завжди знайдеться хтось, хто діятиме самовільно. Так, ці люди мають бути покарані. Іншим на науку. Це єдиний спосіб зменшити їхню кількість. Ви згрішили проти богині Калі. Ви здійснили крадіжку не задля жертвоприношення матері, а задля власного збагачення. Ви дозволили священному шовку потрапити до рук невірного. Той, хто згрішив проти Калі, ніколи не зможе поглянути її в обличчя чи вимовити її ім'я. Калі милостива лише до люблячих дітей. До грішних шакалів Калі не милостива. Thank you.
Це перше, що я почув. Це не чесно, Гаррі. Ти служиш багато років. А вони разом училися. Чи не можна якось змінити наказ Гендерсона? Я міг би навчитися грати у поло. Я серйозно, Гаррі. Я також кажу серйозно. Я нічого не можу вдіяти. Капітане Саїб, я. Так, бачу, дякую. Капітане Саїб. Ти чудово попрацював, вчасно повернув листа. Молодець. Капітане Саїб. Я сказав молодець, чого ти хочеш? Гаррі. Можеш іти. Гаррі, він намагається щось сказати. Що саме? Я бачив торговельний караван, що прямував з Баруді до Бхадори. І? Один з торгівців скидався на мого брата. Твого брата? Так, капітане Саїб. Брата, що зник з моїми любими батьками 10 років тому. Я під'їхав і спитав Боя. Голова каравану сказав, що в них немає Боя. Але я його бачив. Ти сказав, що бачив Боя? Вони усе заперечували, капітане. Вони згорнули табір. Я не бачив їхніх наметів. Чому ти вирішив, що це твій брат? Востаннє ви бачилися у дитинстві? Неможливо не впізнати власну кровинку. Я прошу дозволу знайти караван і свого брата. Чому ти не поїхав за ними? Чому повернувся? Я подумав, що лист важливіший, що капітан Саїб мене зрозуміє. Дякую. Ти в цьому впевнений, Рамдасе? Присягаюся. Як ти його знайдеш? Я його знайду. Я даю тобі дозвіл. Дякую, капітане Саїб. Стривай, треба приготуватися. Тобі знадобляться гроші та їжа. Я можу думати лише про брата. Я молюся, аби це був твій брат. Але не сподівайся завчасно, я робив це кілька разів і розчаровувався. Так, капітане Саїб. Можеш взяти мого коня. Я не можу. Пішки, ти ніколи їх не упіймаєш. Коли я повернуся, ви віддасте мені це. Не мили дурниць, я тобі довіряю. Будь ласка, капітане. Гаразд. А тепер збери їжу та гроші. Якщо ти не зникнеш сперед моїх очей, мій меч випробує тебе на міцність. Він не настільки міцний, як твоє серце. Почни знову. Добрий день, обраний дороги. Посміхнися, Гопалі. Добрий день, обраний дороги. Вже краще. Добрий день. Я також подорожую, але не так успішно, як ви. Я подорожую сам. Небо створене для самоти, але людині затишніше у товаристві. Забирайся. Я чув, що місцеві дороги безпечні. Чим більше людей, тим менше небезпека. Хіба ні? Гопалі. Гопалі. Ти гострий на язик. Але почувши відмову, слід поводитися жалюгідніше. В останню мить ти маєш ледь не заплакати. Не можна виконувати завдання великої матері, не ставши членом каравану. Стеж за мною. Я Гопалі. Ти подорожній. Подорожній. Мені страшно. Згляньте наді мною. Не відправляй мене у нікуди. Дозволь мені відчути безпеку товариства. Натомість я напуватиму твоїх коней і напинатиму намети. Я не встану, доки ти не благословиш мене згодою. Якщо ти так поводитимешся, ніхто тебе не прожене. Ніхто. Спробуй ще раз. Ще. Нехай сонце благословить вашу путь, подорожні. Добре. Воно осяє і мою путь, якщо ви зглянетеся над нещасним і самотнім та дозволите приєднатися до вас. Я не зрушу з місця, залишусь тут. І помру від голоду, якщо ви відмовите мені у своєму товаристві. Моє життя залежить від вашої згоди, тільки від вашої. Ворушися, свиня.
Я вас не турбуватиму. Залишусь тут і помру. Вони тебе не проженуть, Гопалі. І Калі не буде заперечувати. Володарю, володарю! Чому мене турбують? Вони не знають, що я інструктую новачків. Наближається мандрівник. Це Рамдас з мого міста. Служник Льюіса Саїба. Капітана Льюіса? Хто такий капітан Льюіс? Англієць, що останнім часом ставить забагато питань. Власник священного полотна. Священне полотно у невірного? Так, одна з цих свиней віддала полотно білому чоловікові. Приводіть служника до мене. Цей капітан має бути покараний. Заходьте. Це ви. Гадаю, полковник Гендерсон повідомив, що я чимало часу присвятив роботі над зникненнями, які ви маєте розслідувати. Він згадував про це. Зізнаюся, я засмутився, коли не мене призначили на це розслідування. Утім, важливий результат місії. Передаю вам результати своєї роботи. Залиште їх тут. Це наслідок 2 років важкої праці. Хочу побажати вам успіху. Дякую. Заходьте. Вибачте, Саїба. Ні-ні, заходь. Щось іще, Льюісе? Ні, більше нічого. Він стверджує, що 40 років прожив у місті, але нічого не бачив. Накажу йому підвестися. Скажу йому заплющити очі і пройтися кімнатою. Ну ж, бо скажи. Скажи, нехай не розплющує очей, та йди далі. Скажи, що ніхто не може прожити у місті 40 років, не побачивши великої змоги. Що він бачив? Каптан сап кате, що ітне сал тум яхан рахе, то тумне багат кут декха суна хога. Кьо? Ке мене 40 сал фасул кі катай декхи, аур 160 мосум декхи. І що? Він каже, що бачив 40 врожаїв і 160 змін пір року. Я маю повідомити дещо важливе. Звісно, ви забули постукати. Я маю сказати вам віч-навіч. Добре. Виводіть його. Так, Саїбе. Що ж ви хочете сказати? На мене напали 2 чоловіків. Вони відібрали шмат шовку, який я забрав у злодіїв у день нашої зустрічі. Шмат шовку і нічого більше. Що з того? Вам не здається дивним напад через якусь ганчірку? Любий друже, мені здається дивним, що ви вириваєтеся у мій кабінет у час, коли я проводжу серйозне розслідування, лише аби сказати, що втратили якусь ганчірку. Мій досвід підказує, що цей шмат шовку важливий.
Мій глузд підказує протилежне. Дозвольте нагадати, що я багато років працюю в Індії. То, може, час повернутися додому? Сонце напекло вам голову. Джентльмени. Вибачте, сер, це все моя провина. Я прийшов доповісти про важливий факт. З вами щось сталося, Льюісе? Так, у певному сенсі. Капітана Льюіса пограбували. Пограбували? Так, сер. Що у вас вкрали? Шмат шовку, полковнику. З вашого дозволу я повернуся до себе, аби перевдягтися. Звісно. Сподіваюся, з ним все добре. Мабуть, у нього лихоманка. Він добрий чоловік, Крістофере. Дещо ексцентричний, проте не відкидайте завчасно його ідей. Ти це бачив, Гаррі? Мені багато років так не щастило. Вихідні минають дуже успішно. Можливо, я навіть не поїду на полювання, залишуся тут і перемагатиму далі. Ще одну гру? Ще одну? Так, звісно. Дороті, що тепер скажеш про свого старого чоловіка? Гаррі, ти певен, що хочеш продовжувати? Звісно, певен, я щойно спитав. Слухай уважно, Дороті. Вип'єш ще, Сидні? Так, будь ласка. Чудове віскі. Йому не наливайте. Я не хочу, аби у нього були виправдання. Я знову почуваюся хлопчиськом. Рамдаса? З тобою все гаразд, Марі? Гаррі. Гаррі? Для цього є конат Сміт, Льюісе. Вочевидь, ви мене не розумієте. Я не маразматик, все прекрасно розумію. Хтось відрізав руку вашому бою. Але розслідування цього злочину проводитиме Конат Сміт. Так, судячи з його поступу, він анічогісінько не дізнається. Ви заходите задалеко. Сер, ми в Індії. Деякі місцеві культи і обряди старіші за літочислення. Рамдас був індуїстом. Якби мені підкинули все його тіло, його друзі поховали б його за їхнім власним обрядом. Спалили б його на вогнищі, попіл би віднесли за сотні кілометрів і розвіяли б над священним Гангом. Конат Сміт про це знає? Звісно ж, ні. Не можна розкрити злочин, сидячи в кабінеті і викликаючи людей на допит. Не можна! Не треба нагадувати мені, що ми в Індії. Нагадаю, що я провів тут більше років за вас. Гаразд, сер. Як ви їх провели? Опікуючись діловими інтересами компанії? Чи зробила компанія спробу стабілізувати ситуацію в Індії? Настільки, наскільки це важливо для бізнесу? Чи розслідували б ми зникнення людей? Ні, якби це не загрожувало інтересам компанії, чи не так? Якщо ви цим невдоволені... Сер, моє невдоволення неважливе. Невдоволені індуси. Запам'ятайте мої слова. Мене кілька років, і вони висловлять це невдоволення у брутальний спосіб. Якщо хочете обговорити політику компанії, можемо продовжити зранку. Добраніч. Сер, мені не цікаво обговорювати політику компанії. Мене цікавить зникнення мого боя Рамдаса, і я хочу негайно його розслідувати. Я намагаюся стриматися. Нагадую собі, що ви понад 20 років працюєте у компанії. Мені дедалі важче про це пам'ятати. Добраніч. Сер, я не вважаю це відповіддю. Льюісе, мушу сказати, що вважаю вашу поведінку виявом непокори і неповаги. Закликаю вас опанувати себе. Закликаю і попереджаю. Тоді ви не лишаєте мені вибору, окрім як подати у відставку. Не маліть дурниць, Льюісе. Це не раптове рішення, сер. Те, що сталося сьогодні, лише підтвердило мої побоювання. Ходіть спати. Побачимося вранці. Вранці я не зміню своєї думки. Я маю повідомити Бомбей про вашу відставку? Звісно. Ви робите жахливу помилку. Повірте, сер, це ви робите страшну помилку.
Привіт, Люба. Він не дозволив мені шукати Рамдаса. Тобі вже краще? Так. Що він сказав? Конор Сміт. Може, він має рацію? Немає. Немає, Марі. І тобі це відомо. Люба, і що б зробив ти? Що ти робитимеш? Вже зробив. Подав у відставку. У відставку? Негайно. І як ти зароблятимеш гроші, Любий? У нас є трохи грошей. Дуже мало. Щось придумаю. Чудовий час для імпульсивних вчинків. Єдиний правильний час, коли скривдили людину, яка тобі не байдужа. У тебе дар казати слушні слова. Дар? Вибач щодо грошей, але я щось придумаю. Скорочу витрати. Я знайду цих м'ясників, Мері. Знайдеш. Забирайся. Саїба, Саїба. Це для чарівної дружини Саїба. Брошка, намисто, каблучка, сувенір щасливі дні у Індії. 10 рупій, Саїба. Скинув з 20. У мого боя така каблучка. А вже ж, Саїба, куплена у мене. Він сказав, скільки заплатив за каблучку? Якщо сказав про 1 рупію, він бреше, бреше, Саїба. Він мені не сказав. 9 рупій, моя остання пропозиція. Ти не бачив Рамдаса останніми днями? Ні, Саїба. Він зник, я подумав, що ти... Дуже сумно. 8 рупій? Я подумав, що ти можеш знати, що з ним сталося. Ні. 7? Я продаю зі збитком. Хіба тобі не цікаво, що відбувається з товаришами? Я торгівець, а він служник. Ти не можеш сказати, що тобі байдуже. Він майже щодня сюди приходить. Він твій друг. Він не нашого поля ягоди. Я мусульманин, а він індуїст. Я простий жебрак володарю. Нічого не знаю. А нічогісінько. Ти буваєш тут щодня зранку до вечора. Маєш бачити, що відбувається. Я нічого не знаю, володарю. Нічого, нічого. Дякую. Дякую, володарю. Дякую. Пам'ятаєш Токі, маленьку мангусту? Пам'ятаєш Рамдаса, мого індійського служника? Пам'ятаєш? Ти бачив Рамдаса? Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллах акбар. Ти щось сказав, Любий? Аллах Акбар. Аллах великий, а я лише людина. Коли Аллах з нами, царює мир. Якщо часто повторювати, можна в це повірити. Не занепадай духом, сьогодні лише перший день. Так, але я бачу закономірність. Або вони нічого не знають, або тримають язика за зубами. Мабуть, вони чули про Рамдаса. Та навіщо їм ризикувати? Що робитимеш? Вирішив поїхати із Сидні полювати на тигра. Можливо, з'ясую щось у джунглях. Любий. Я дам собі раду. Як би ж то. Немає чого боятися. Але я не хочу, аби ти була сама. Побудь з Дороті. Гаразд? Гаразд. Ось і він. Вже близько. Тихо. Бовдуре, нестерпний телепню. Що тобі зайшло у голову? Мангуста, сер, мангуста. Перезаряди рушницю, спустися і... Сидні, він не винен.
І ти молодець. Навіщо приніс мангуста на полювання? Не хвилюйся. Я казав тобі, що це дурість. Лишилося чимало тигрів. Так, але в мене замало часу. Токі. Токі, ходімо. Ваша рушниця, Саїбе. Сидні. Сидні. Що? Підійди на хвильку. Дивись. Святі небеса. Бою, неси лопати. Дивись. Під ним інші кістки. Сидні, візьми боя і вирушай до Гендерсона. Розкажи, що ми знайшли, і попроси надіслати військових. Ти впорайся. Так, поквапся. Тут 30 тіл, і ми ще не всіх викопали. Очевидь, місцеве кладовище. Просто посеред лісу? Посеред лісу для нас, а для місцевих на слушному місці. Яких місцевих? Поблизу немає жодного селища. Як гадаєте, що це? Місце, де ховають убитих. Дивіться. Що? Ці шиї. Що з ними? Вони зламані, геть усі. Ці кістки майже розклалися. Як ви визначите, що вони зламані? Не всі вони такі старі. На одному кістяку була плоть. Мабуть, тому він і помер. Зашпортався або що і його закопали. У них зламані шиї, хіба не очевидно? Я не маю часу гратися на кладовищі. Я ж працюю на компанію. Ми зариємо яму, аби ніхто не зламав собі шию. Закопайте. Бовдуре, це твоя перша справжня нагода. Ти йдеш, Льюісе? Так, іду. Це звучить дивно. Дивно? Це все, що ви можете сказати? Ваші люди не ховають набіжчиків серед джунглів. Зазвичай ні. Ми нарахували 30 тіл зі зламаними шиями. Це припущення. Вони були зламані. Ви впевнені, що не хочете випити, капітане? Ви колись чули про культ душителів? Ні. Можливо, у міфах? Ніколи. Існує чимало культів. Чому не культ душителів? Усе можливо. Пателе, ви могли б виявити трохи більше зацікавлення? Йдеться про ваш народ. Це його кістки зариті у джунглях. Не підвищуйте на мене голос. Коли я був пателем, ці кістки мене обходили. Тепер це ваші кістки, кістки компанії. Можете ними займатися. Я не хотів кричати. Компанія вважає, що це кладовище. Тоді це і є кладовище. Хто володарює, того і правда. Нащо цим перейматися? І справді, навіщо? Навіщо перейматися тим, на що усім начхати? Думаю, я таки з вами вип'ю. День був важким. Звісно, капітане. Усім начхати. Ще один випадок свавілля. Цей покидьок намагався пограбувати мій будинок. Злодії посягають на наші оселі. Ми дамо йому раду, Бернце. Чоловік відчуває небезпеку вдома, його товари у дорозі. Чудова ситуація, полковнику. Я його допитаю, сер. Сер, дозвольте мені його допитати. Чому ви гадаєте, що впораєтеся краще за мене? З причини добре відомої полковнику. Через моє походження. Лейтенант Сілвер наполовину індус. Розв'яжіть йому язика, Сілвере. Так, тремти. Тремти і благай про пощаду. Калі вказали мені на тебе. Ти згрішив.
Ти виступив сам. Твоя власна жадоба заступила волю Калі. Тебе слід покарати. Покарати, собако. Калі не заспокоїться, доки тебе не покарають. Ти скажеш, що вбив сам. Що пограбував сам. Коли мотузка англійців стисне твою шию і відправить на той світ, милостива Калі пробачить тобі. Пробачить. Якщо скажеш щось іще, на тебе чекають такі жахи, накликати які здатна лише Калі. Ні. Ні. Я вчиню так, як ви кажете. Це повішення, чи не так, Робертсе? Перепрошую, сер. Ти колись бачив таких задоволених людей, як він? Чи ті двоє? На жаль, нам усім це трохи подобається. Саме тому ми тут. А в'язень? Йому також подобається. Поглянь на нього. Це дещо дивне, сер. Злочин, вбивство. Кара, смерть через повішення. Я йду до тебе, велика мати. Гаразд, Токі, погляньмо, куди вони пішли. Знамення Калі всемогутні. Ви, шакала, віщує лихо. Ви, шакала, віщує лихо. Крукання ворона віщує лихо. Крукання ворона віщує лихо. Доторк ящерки віщує лихо. Доторк ящерки віщує лихо. Писк зайця віщує лихо. Писк зайця віщує лихо. Смерть змії віщує лихо. Смерть змії віщує лихо. Ми вже наситилися. Ми приготували частування для тебе, велика мати.
Мангуста! Мангуста! Розв'яжи його. Ви не можете його відпустити. Смерть змії віщує лихо. Калі невдоволена. Розв'яжи його. Велика мати, чим я завинив перед тобою? Це організована релігійна секта, що вклоняється богині Калі. Стривайте, Льюісе! У нас обмаль часу, сер. Я розумію, це звучить неймовірно, але я все бачив. У мене є підтвердження. Той гончар на ринку, він один з них. Я бачив його на власні очі. Ми можемо піти на ринок. Коли ви побачите, що його немає, можливо, повірите мені. Принаймні, це простіше, ніж розкопувати могили. Треба лише піти на ринок. Гончар, невже? Не лише гончар. Їх, певно, тисячі. Вони тихо живуть у місті і більшу частину часу працюють. А на дозвіллі крадуть і вбивають? З ваших слів, Льюісе, гончар має бути багатієм. Якщо не він, то хтось інший. У ваших словах щось є, Льюісе. Сер, можливо, він вирушив у паломництво. Чи на збори душителів? Ваша правда, Льюісе. Ми це перевіримо. Бачите, сер? Дивіться, що я вам казав. Бачите? Ось і він. Де? Вони відправили його назад. Вони тебе відправили. Це їхній знак. Я опалився, капітане. Опалився? Я чимось завинив, сер. Якщо вас цікавлять шрами, це значно цікавіший зразок. Сер, я... Вибачте, що змарнував ваш час. Діти Калі. Настав ключовий момент. Ви багато чого пізнали і навчилися. Залишаться найсвятіші. Звільніть в'язнів. Приготуйте священне полотно. А тепер вбивайте. Гопалі! Вбивай, Гопалі! Мій брате! Бий його! Розітніть їхні шлунки, аби їхній вміст не смердів і не викрив таємних могил.
Твої сини готові, велика Каллі? Твої сини всього навчилися. Врожай достиг. І сини твої готові. Я радий, що ви усі погодилися на мій план відправити усі товари одним караваном. Розмір каравану гарантує безпеку цій подорожі. Ніхто не нападе на такий великий караван. Сподіваюся, ваша правда. Усе готово? Він вирушить опівночі. Добре. Під покровом ночі караван непомітно покине місто. Ви певні, що не варто чекати, доки розслідують зникнення каравану? І скільки ж чекати? Наскільки я зрозумів, розслідування застопорилося. Пателла, Шарі має рацію. Ми не знаємо, скільки все це триватиме. Проте я знаю, скільки протримаємося ми, якщо не будемо торгувати. Молімося Богові про успішний похід. Я впевнений, що караван досягне місця призначення. Коли караван зникне, компанія відправить сюди чимало солдатів. Після зникнення каравану діти Каллі замовкнуть на багато місяців. У цьому каравані усе. Після зникнення каравану вони можуть прислухатися до Льюіса. Ми не можемо ризикувати, залишивши Льюіса живим. Усе вирішено. Льюіс помре. Його смерть виглядатиме підозріло і спричинить розслідування. Він говорив про душителів. Він помре від меча. Його будинок пограбують. Капітан Конат Сміт вирішить, що це пограбування. Конат Сміт бачить найочевидніше. Він не любить міськувати. Для безпеки, Пателе, пограбуємо і вбиємо сусіда Льюіса. Вони подумають, що у місті з'явилася банда злодіїв. Сілвер каже розумні речі. Так і буде. Як вона? Вона вже спить. Сидні загинув через мене. Гаррі. Це правда, Мері. Їм потрібен я. Вони принесли Сидні у жертву, аби це скидалося на пограбування. Я їх знайду. Завтра зранку я піду на ринок і виб'ю правду з гончаря. Якщо він не заговорить, я його вб'ю. Полковнику? Так. Вони зникли. Погляньте, нікого немає. Звісно, немає. Усі у храмі. Сьогодні свято. Свято? Ви не знали? Нам було важко змусити погоничів вивезти караван уночі. Караван? Який караван? Караван.
Усі плантатори згуртувалися. Їх очолив Конат Сміт. Смерть містера Флада позбавила його духу. Хоч він і подав у відставку, в очах містян він і досі офіцер. Ваша правда, Сілвере. Ідіть. Капітан Льюіс, що ви хочете зробити? Знайду їх, Сілвере. Я ж маю щось діяти. Навіть якщо ви не помиляєтеся, що ви можете зробити на додачу до Конат Сміта? Не знаю. Знаю лише, що на караван нападуть. І хочу бути поряд, коли це станеться. Я піду з вами. Навіщо? Ще один солдат не зашкодить, чи не так? Капітане, ці люди просять дозволу долучитися до каравану. Чи й вони? Невдовзі до нас долучаться усі жебраки Індії. Великі лідери, дорога небезпечна. У цих маленьких пакунках річні плоди нашої праці. Якщо нас із братом пограбують, ми залишимося ні з чим, а наша сердешна мати... Добре, добре. Знайдіть собі місце. Але не відставайте, у нас обмаль часу. Ми нікого не будемо чекати. Ми не будемо відставати, шановний лідер, я обіцяю. Розбийте табір! Перш ніж вирушити на твоє завдання, велика мати, ми куштуємо солодке, аби ти підсолодила наш шлях. Священий цукор буде знаком.
Прокинься. Капітан Саїб, що сталося? Прокидайтеся! Вставайте! Прокинься! Прокинься! Капітан Саїб. Чи є хтось живий? Чи є хтось живий? Не стріляйте. Калі, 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 Калі. Дивися добре, Сілвере. Так, сер. Отам вони розбили табір. Напевно, вже виїхали. Вони не виїхали. Про що це ви? Я не бачу слідів звідти. Сліди ведуть лише туди. У джунглі? Не розумію. Вони мертві. Мертві? Їх усіх вбито. Вбито? А де ж тіла? Закопали. Ми можемо їх знайти. Не тут, у джунглях. Я сказав не тут, у джунглях. Ну ж, бо поквапся. Дай мені лопату.
Калі допомагала нам у минулому. Калі допомагала нам у минулому. Калі допомагає зараз. Калі допомагає зараз. Калі допоможе у майбутньому. Калі допоможе у майбутньому. Ми підносимо Калі наш дар. Найдорожчий дар. Людську плоть. Рамдас. Ти дала знак. Я розумію. Приготуйте поховальне вогнище. Калі сповістила про свою волю. Смерть цього невірного – це її останнє бажання. Спершу мертві, потім живі. Калі прагне помсти за своїх синів. Зараз. Вам не спекотно, полковнику? Ваш кухар готує чудове карі. Пателе, прийшов Льюіс Сейб. Скажіть, що у мене справи? Кажи, Гопалі, розкажи їм. Що це означає? Льюіс, як ви смієте? Вислухайте його, сер. Капітан Льюіс каже правду. Він один з них. Він один з них. Один з кого? І чому ви його вбили? Так, один з кого? Ви маєте знати, що я відправив звіт до Бомбея. Я рекомендую підвищити вас у званні. Підвищити, сер? Але лист про відставку... Я його не відправив. Дякую, сер. Ти пишаєшся собою, любий. У чим річ? Вона там. Хто? Калі, убивця. І її смертоносні сини. Це лише початок, Марі. Врешті-решт, понад 1000 злочинців було визнано винними у хладнокровних убивствах.
Кількість жертв перевищувала мільйон. Лише один убивця позбавив життя 700 осіб. Генерал-майор Ост-Індської компанії сер Вільям Слімен, який викрив злочинців, так написав про це колегам-офіцерам. Навіть якщо ми більше нічим не допомогли Індії, один добрий вчинок ми зробили.